Така сама ситуація в один в один, як і мільярд Яценюка, який він накрав. Да? І потім відбулося вибачення Олексія Мочанова за те, що він вкинув цю дезінформацію в інформаційний простір з метою дискредитувати Арсенія Яценюка. Така сама ситуація буде і в цьому сенсі. Справа не в тому, що ніхто не доводить це до суду. Справа в тому, що доводити нема що. Ця людина водилася по кабінетам відповідними політиками, які намагались повністю дискредитувати дії прем'єр-міністра Яценюка. І саме через те, що немає доказової бази і немає підтвердження цих фактів, немає резонансу в тому. Це був, скажімо так, інформаційний пшик, на який вони розраховували, що він збурить суспільство. Дуже багато фейків вкидається в інформаційний простір. Через це немає відповідного реагування, тому що всі розуміють, що це замовна абсолютна поведінка. Немає жодної тайни, яка не стала б відома для всіх. І в наш час, ви їх бачите, будь-яка інформація, яка так старанно приховується, вона стає відомою широкому загалу. Тому будемо бачити, що насправді ті неспростовні докази були просто-напросто інформаційною пропагандою Кремля, яку наші запроданці, політики, які залежать від Кремля, вкидували в інформаційний простір. Дуже влучно сказано, що треба бути достойними тих наших дідів, які воювали за нашу країну, а не перетворюватись на таких от, знаєте, примітивних асенізаторів інформаційного лайна і розповсюджувати фейки і вкиди в інформаційний простір громадян. Треба працювати на результат, любити свою країну і робити все можливе, аби її захистити від її прямих і тайних ворогів. Тоді в нас буде і майбутнє, і економічне зростання, і потужні збройні сили, які не дадуть більше повторитися тим жахливим сторінкам, які зараз ми переживаємо.